Доброго дня, шановна громада. Хочемо зараз дати офіційну інформацію стосовно підготовки до опалювального періоду міста Світловодська, а в нашому випадку Світловодської громади. Хочу одразу розбити ці питання на три пункти. Перший пункт – Власівка, другий пункт – Світловодськ і третій пункт – села нашої громади. Тож, в частині доповіді хочу сказати і проінформувати населення про те, що вчора ми були присутні на обласній нараді, а сьогодні провели розширену зустріч депутатської комісії Світловодської міської ради по підготовці до опалювального сезону, а також були представники, це заступник гуманітарних питань, відділ економіки, а також я особисто був присутній на Світловодській області. Тож, коротенько. Власівка у нас виходить без проблем, там повністю готові всі мережі, вся система, всі будинки, майже 100% готові до опалювального сезону. Тобто є деякі неврегульовані питання, можливо, фінансові підтримки, зараз будемо вивчати це питання, надають розрахунки і по можливості будемо допомагати. Тут питання вичерпне. Наступне питання – місто Світловодськ. Знаючи, що дійсно по місту Світловодську були проблеми в попередні опалювальні сезони, тим паче 19-20 роки, стан мереж був зношений, він і зараз залишається зношеним. Тож на нараді в області ми вивчали це питання прискіпливо. І от хочу доповісти про те, що з боку Світловодськпобуту, на відміну від попередніх років, це бачить наша громада, про те, що між опалювальний сезон проводяться ремонтні роботи по відновленню мереж опалювання. І от хочу знайти документ, який ми сьогодні отримали у Світловодськпобуту. Це офіційний документ. Кількість та саме виявлених проривів на теплових мережах станом на 15.09.2021 року. При проведенні весінніх гідрологічних випробувань, зазначається, було виявлено 37 проривів, які в ході підготовки до опалювального періоду були повністю усунуті. Я пропоную зараз до цього відео оці всі документи опублікувати, щоб громада могла ознайомитися всіма цими документами. Тож, по запевненням керівництва Світловодськпобут, зазначалося, що всі мережі, там де мали проблемні ділянки, зараз виконані ремонтні роботи. Тож тут запевнення є. Так само зазначалося, і є тут документ, це акт готовності теплового господарства до роботи в опалювальний період, згідно якого всі котельні СПТО Світловодськпобут, ми цей документ теж долучаємо зараз в це відео, готові в повному обсязі до опалювального сезону. Сьогодні і на нараді доповідали і висловлювали недоволення про те, що за листами СПТО Світловодськпобут, і це було в мережах, не підписаний ні один акт з освітою, і у нас не готовий заклад до опалювального сезону. Так, на нараді піднімалося питання, і хочу доповісти наступне. Попри те, що не підписуються акти готовності, є документ офіційний, як так само його оприлюднюється, схемка зараз, є відповідні листи стосовно освіти, розписано конкретно, на якому закладі, скільки коштів вкладено на рахунок того, що проводились ремонтні роботи по заміні кранів, засувок, а також труб, батарей тощо. І от по закладам освіти ця сума складає 377 797 тисяч гривень. По закладам медицини це складає 335 тисяч гривень, і по закладам культури це складає 125 тисяч гривень. Таким чином, можемо зазначити, що сума складає більше 800 тисяч гривень, які в міжопалювальний сезон ми провели робіт ремонтний для того, щоб облаштувати, підготувати систему теплозабезпечення внутрішньої мережі до опалювального сезону. То, чого не робилося, я про це наголошував, на нараді в області, то, чого не робилося попередні роки. І попри те, що попередні роки нічого не робилося, акти підписувалися. На цьому я наголошував і наголошую зараз, і сказав про те, що ці роботи проводяться. Тож, сьогодні ми отримали підтвердження, що відповідні акти по усуненню недоліків, які надавали Світловодськпобут на заклади освіти, культури, а також медицини, були виконані. Там зараз є питання по терапевтичному корпусу закладів медицини, тобто це у нас Світловодське СРЛ,
зараз долаштовуються, довиконуються ремонтні роботи. І я думаю, за день-два на наступному тижні максимум будуть підписані акти. Стосовно освіти, нас запевнено, що буквально на днях, можливо навіть завтра, будуть підписані акти готовності будівель до сезону опалювального. Тож ми можемо констатувати, що це питання у нас вирішено. Стосовно житлового фонду, житлових будинків, зараз у мене на руках є документ, ми теж його опублікуємо. Він не узгоджувався з УЖКХ, але ми дійшли спільної думки з керівництвом СПТО «Сільхозпобут» щодо того, щоб зробити єдиний список, в якому будуть указано, які будинки ОСББ чи управляючі компанії готові, які не готові до опалювального сезону і що треба виконати. Тут зараз коротенький список, конкретно готові, не готові, війшли, не війшли, чи мають якісь порушення або приписи від СПТО «Сільхозпобут». Тож тут розуміння так само є, будемо продуктивно йти по цьому списку і слідкувати за ситуацією. Окремо хочу зазначити про те, що на тижні були проведені збори з головами СББ у управляючій компанії, де ми зазначалися про те, що ці роботи необхідно виконати, щоб вчасно підготувати свої будинки до опалювального сезону. Зазначалося про те, що деякі голови СББ дійсно серйозно підійшли до цього питання і багато роботи зробили по заміні засувок або систем теплопостачання, тобто мережі своєї, до опалювального сезону. Тут питання теж вирішено. Сьогодні на нараді в СПТО «Сільхозпобут» ми з депутатською комісією наголошували про те, що треба вирішити питання по зариттю котлованів і ям після проведення ремонтних робіт, на що нам дали запевнення, що це все буде виконати. І те, що зараз будуть проводитися гідравлічні випробування, сьогодні набирається система водою, прогонять систему, побачать, є прориви чи немає, і після того будуть виконуватися відповідно земляні роботи. Тож тут в цій частині теж є розуміння, будемо в контакті. Питання по тарифу, яке турбує громаду. На тижні подавали розрахунки СПТО «Сільхозпобут», воно зайшло на управління економіки, опрацьовано. І сьогодні вручили лист з зауваженням, яке треба виконати, виправити, і тоді тариф повернеться до управління економіки. Він буде обрахований. Там є складова ціна на газ, яка зараз не прийнята. Тож чекаємо, коли буде інформація повна, однозначно обов'язково повідомимо громаду. Також сьогодні на нараді в СПТО «Сільхозпобут» разом з депутатами піднімали питання стосовно погашення боргів від населення. Тож я хочу, користуючись можливістю, звернутися до населення, якщо ви дійсно маєте реальні борги, які ви не встигли сплатити в той опалювальний сезон, будь ласка, погасіть борги для того, щоб ми мали можливість, а підприємство так само бігові кошти для того, щоб нормально проходити опалювальний сезон. Дуже жваво зараз обговорюється питання стосовно опалення в закладах освіти по Павлівському НБО, це села нашої громади. Це питання піднімалося на нараді в області, а також обговорюється зараз у нас. Хочу надати офіційну інформацію. Раніше опаленням займався ТОВ «Гідроелектроцентр». І на початку року у нас для того, щоб з'ясувати і сформувати наше відношення договором, директор цього підприємства приїхав до нас з пропозицією підняття тарифу і підписання договору. І от коли ми обговорювали і казали про те, що є постанова Кабміну, є закон України, стаття 20, закон про теплопостачання, який вказує, що тариф обраховується на альтернативні види опалення 90% від встановленого тарифу, і заперечував про те, що неможливо піднімати тариф і йти на догоду керівника цього підприємства, він зауважував, що він підпише договор тільки за своїми умовами, за новим тарифом. Хочу зазначити, що діючий тариф на ці послуги був 1675 гривень, а пропонувалося підняти його до 2050 гривень. На що ми зауважували і акцентували увагу. Якщо б ми прийняли цю пропозицію, це було б нецільове використання коштів. На це ми не пішли. І коли ми озвучили це, директор підприємства сказав, що на таких умовах підписувати договор він не буде, і він буде посилатися в суд. Зараз ця справа знаходиться в суді. Є відповідні рішення, які підтверджують, що ми були праві по встановленому тарифу. Наступне.
Я хочу зазначити, що зараз ситуація опрацьовується, проводиться активна фаза ремонтних робіт по системі опалення. Зараз активно долучаються меценати і спонсори, допомагають нам. От, і ми робимо всі необхідні дії для того, щоб на початок опалювального сезону ці заклади були з опаленням. Ну, тож громаду обов'язково і батьків проінформуємо про стан справ. Дякую.